На території Донеччини, біля села Новомихайлівка, українські десантники успішно знищили бронетехніку російських штурмовиків, повідомили в 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Цей останній ворожий наступ завершився важкими втратами для агресорів. Під час чергового нападу на позиції таврійських десантників, ворожа атака призвела до серйозних втрат у живій силі та бронетехніці, повідомили з бригади. Новомихайлівка залишається одним із найгарячіших точок на російсько-українському фронті. Російські війська докладають значних зусиль, щоб витіснити десантників 79-ї окремої десантно-штурмової бригади з цього населеного пункту. Під час атаки противник використовував піхоту на бронетехніці, проте його наступ закінчився неуспіхом. Ворожу піхоту ліквідовано, а бронетехніку знищено, зауважили у бригаді. На відео видно результати дії протитанкових ракетних комплексів, які ефективно стримали бронетехніку. Також спостерігається використання касетних боєприпасів по колоні російських військ, після цього українські військові добивали залишену техніку. Новомихайлівка розташована близько за 12 кілометрів на південь від Мар'їнки, міста, що є об'єктом агресії російських військ з 2014 року. З початку жовтня 2023 року російські сили посилили штурми, контролюючи цю територію, тоді як Мар'їнка практично зникла з карт. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал.